Голоси Русину Подкарпаття. Густь днішньої нашої передачі Євген Жупан, заслужений доктор України, лідер найбільшої русинської організації на Подкарпаттю Народна Рада Русинів Закарпаття. Родився в Ракошино. Це був період Совєтського Союзу, і курс держави був взятий на русифікацію, тому денним по варишах, а й селах насаджувалася російська бесіда. А й боже туди онодняння знав, що є ми русинами, знав, що таке русинський язик, русинська бесіда. Коли перед розпадом Совєтського Союзу нацменшину почали просити собі права, тоді у 1989 році появилося й общество карпатських русинів. Євген Євгенович став одним із перших у шару русинських активістів. З 2005 року возглавив організацію Народна Рада Русинів Закарпаття. Ще у 1994 році Жупан став депутатом Закарпатської обласної ради. Многі акції, вчинені за 25 років на Хосен Карпату Русину, суть його заслугу. Так, ООН у 2006 році предложила нашій державі визнати національність русин. За його пропозицією 7 марта 2007 року депутати Закарпатської обласної ради на сесії прийняли рішення визнати національність русин і внести її до переліку національностей краю. А 22 декабря 2009 року було голосування за гімн Закарпатської області. Подкарпатські русини, оставте глибокий сон. Надниз Євген Євгенович, моцний і мудрий русинський дітський доктор, за плечима котрого езеро спасенних дітей. А такий карпато-русинський лідер, котрий навернув у бік свого народа многих подкарпатців. І цих заслуг у нього стає все більше і більше. Слухайте голоси Русинів Подкарпаття. Добрий день. Ну, таке нараз звідання, де і коли ви се родили? Я се родив у Ракошині, фактично 30 декабря 50-го року, а записаний 1 января 51-го року. Я не так не записав. У дітварстві в Ракошині ви десь свій позор бертали на таке, що бесіда різниця, та, яку говорять у село, і, скажімо, тому самому Вариші в Мукачеві, це у Ужгороді. Ми все говорили по-нашому, бо так бесіда була. Говоримо по-нашому, у школі треба було по-українськи говорити, а на перервах по-нашому, говорили вдома по-нашому. Туди ясно, що Совєтський Союз був, і туди було направлення на русифікацію. Да? Туди, може, більше старалися говорити по-руськи, бо там то насаджувалася руська бесіда, так, і в школах, і так далі. Але абсолютно більшість говорило і туди, у той час, і в городі, і в Мукачеві говорило по-нашому. Но у школах ясно, що треба було говорити по-літературному, на уроках. А далі вже по-нашому ми говорили. Ну, але я од няня знав, що ми є русини, бо він був русинським учителем. І ще за Чехословакію. Ще за Чехословакії. Да, і от туди се образовували русинські школи, і він був перший учитель, русинський учитель у Вілокові. Тисо Уйлок, так? То туди була мадяризація перед тим, і прийшли вже Подкарпатська Русь була в составі Чехословакії, почалися відкривати русинські школи, і він був першим вчителем русинського язика. Русинським учителем язика там всі предмети. І до нього се були записали раз 30 учнів, на другий рік 60, на третій рік там 120. І вже почали проти нього там писати мадярів, що він починає переманювати цих дітей в русинські школи. Він був молодий вчитель, організовував там хори, там кружки театральні і так далі. Енергічний був.
Ну, і так він мені казав, що ми русини, бесіда наша русинська, ми мали школи до війни, от я в тих школах учив по-нашому, по-русинськи, ну, але тепер то говорити не можеш. А гімн чули сте од нього русинський? Ну, він співав був так, казав, що то наш гімн такий, але каже, сине, ти се в школі не кажи, бо се, знаєш, Ну, то ясно. Після війни, як прийшли руські, каже, то було все запрещено, і з СССР можуть мати проблеми і ми, і так сказати, другі, котрі СССР говорять. А в університеті? Ви Ужгородський університет закінчували? Ужгородський університет закінчив я школу і поступив такий університет, на медичний факультет. Там йшло в основному по-руськи. Це лекції, пара. Лекції, все йшло на руському язику, на російській мові. Так? Може бути лише два преподавателі, там, що лекції читали по-українськи. Там, пам'ятаю, потім був, значить, по анатомії один лектор, так, і може ще один. А то все йшло, література, всі учебники, лекції, то все йшло на руському язику. А по-русинськи ніхто не пробував просто до студенту нормально говорити, кажуть по-нашому? Не тямите? Ну, на лекціях на тому ясно, що ні. Так, у перерві були такі преподавателі, котрі наші русини фактично. От, і особливо були врачі потім, коли ми вже проходили там стажування в больниці і так далі. Вони говорили по-нашому, по-русинськи. Коли ви вже робили, як ви прийшли в русинство? Бо ви були у самих зачатку русинського двигання на Подкарпатті, або то, що тепер називається Третій Ренесанс. Перед розпадом Совєтського Союзу вже почали помаленьки хотіти відновлювати права і національні меншинства, котрі були у Совєтському Союзі. Значить, тут вже почали історію помаленьки піднімати, почали тут і люди, котрі жили при Чехословакії, котрі се вчили в русинських школах, котрі, значить, знали, як то було, помали відновлювати, почали думати за те, щоб робити організації русинські. Перші тут були зачатки у 1989 році, так, у Ужгороді. І почало помаленьки в Мукачеві. У Мукачеві фактично у 1990 році і зо мною робив дуже поважний хірург, завідуючий хірургії Попович Степан Антонович. От, він ще теж при Чеськословенську жив, так, і то пам'ятав. І він мені каже, слухай, ми хочемо організувати общество русинське, як ти думаєш? Ти кажу, це... Я с удовольствием, во-первых, не партійна організація, потім це то, що возрождати будемо свою бесіду, свої традиції і так далі, культуру, буду з удовольствием за то. І от так він починав робити організацію у Мукачеві, і я був один із тих перших, котрі в ту організацію зайшли. Ви вже були тут депутатом Варійського совіта. Я позирав вашу біографію, я знав, що ви спочатку до 94-го року Ну, так я були туди депутатом. якраз йшов депутати Городського совіта, так, у 90-му році. І туди якраз я організовувала у Мукачеві та русинська організація. Це ще був Совєтський Союз, і досить така була, не було такого противодії. Тобто поддержка була файна. Поддержка була файна, і не возражали ні адміністрація, нічого, тому що то фактично йшло перед розпадом Союзу, і туди многі організації, українські організації організовувалися, ну і кажу, і в тому числі русинська наша організація. І от Степан Антонович Попович був перший в Мукачеві голову русинського общества, і я в числі з перших туди вступив. Він починав писати, не будучи літератором, він почав писати фактично
один із перших, значить, граматику русинського язика. Там до нього потім приобщився і Алмаші, так? І ще і Свалявий хтось там. І так вони ту одну із перших граматик русинського Не Кирча третій був? Не Кирча чуть пізніше да, се підключив. No, але теж Кирча в Ужгороді, а вони там у Мукачеві, це була одна із перших тих граматик, і він досить много тому уділяв внимання. Обновлялися тут ті знання про наших будителів, про наших людей знаменитих, бо то практично майже ніхто не знав. Щось чули, за Духновича майже нічого, то бесіди не було, розумієте? Ну, крім того, ціла плеяда, ті, що в Русі були, да, все будителі. Балудянський, тим всі, Орла і все. То от туди він випустив ту теж брошуру про тих наших видаючихся русинських діячів і так далі. І так, то почалося вже в Ужгороді, в Мукачеві, потім почалися в других районах, почалися образовувати всі русинські організації. І потім було движення, звісно, за те, щоб було самоуправління, щоб було наш язик, щоб була наша національність визнана. І от то йшло, от таке движення було у 90-му році, 91-му році. Читав якраз історію общества Духновича. Теж усе фактично почалося в Мукачеві. Ну, хоча Ужгородська організація, вона возникла маленько скорше, але в Мукачеві всі процеси проходили спочатку в Мукачеві, просто вони скорше збори провели. Ну, значить, це 94-й рік, 12 апреля, то вже були установчі збори. Я якраз наблюдав там ваші виступи, тому що Алмаш покійний лишив дійсно усі протоколи, і там можеш прослідити якраз, як йшов процес на обновлення общества Духновича. Що ви про це можете пам'ятати? То я пам'ятав, бо то в тому було в домі Русинов, там у Мукачеві, у центрі. Туди якраз дійсно була, Алмаші зробив велику підготовительну роботу. Велику. Ну, він вже був голова фактично общества Мукачевського. Алмаші спочатку Мукачевської районної, так, возникло, а і горрайонної, так, по-моєму. А потім вже обласної от 12 апреля. Ну, фактично воно не було ще оформлено районної нічого. Установчі збори були туди, коли воно ще було, як просто общество Духновича, ще непонятно, то буде обласної, то буде городської, районної, але тудися у тому домі то робило. Був Матвій Матвійович Попович, голова общества вже русинського туди, так. Я там був теж і в президії, в Алмаші зачитував тут ті всі, значить, своє видіння. Частині людей не полюбилося, то бо він по-українськи говорив. Він не говорив по-русинськи. Йому дуже тяжко було переходити він аж до по-українськи, і то там получився розкол. Чисто за його бесідом. І за його бесіди, за те, що він не прорусинський, деякі рахували. І там якраз я бачив, що його обвинили в тому, що він десь співпрацює з просвітою, що десь печатається в них. Так, що типа бувши проукраїнським чи прорусинським і так далі. А я туди виступив та казав йому, слухайте, значить, во-первых, це пророблена робота ним. Мог хтось другий теж робити, але не зробив, а зробив. По-друге, кажу, що заслужений учитель України, дуже поважна людина. 2. Третє, то не сама хужа проблема, що тепер не може нараз прийти на ту бесіду, бо многі, і я не зразу то все. Я йшов на ту бесіду мало скорше, звісно, але то ми всі воспитаники були при Совєтському Союзі, так? Но, і нараз не все особливо вчителі, котрі були українські преподавали. Значить, і я думаю, що то не буде для нього хіба, він то швидко перейде на все. І я думав, що треба підтримати його кандидатуру. Але в той же час часть людей все-таки, значить, посчитала, що ні, і туди робилася паралельна фактично організація, часть людей пішло, і шепу вибирали, шепа буде теж. Вони якраз, я читав, що там в протоколі записано, що вони лишили збор, демонстративно забралися. Лишили, так, пішли там. В принципі, я тут пізніше теж підійшов туди, увидів. Думаю, що я хочу сказати, бо я підтримав Алмашія.
Туди се зробило так, що Шепу вибрали, но і що він буде, але воно не було доведено до кінця. Шепа далі став головою Общества Духновича Мукачева. Воно фактично не вийшло було туди в состав обласного, до Алмашия. Так само і Ужгородської. Ужгородський дотепер не входить. Дай. Дотепер не входить. Так воно не вийшло було. Часть. Ну і по районах майже не було ще обществ Духновича. Так, фактично то йшло якби паралельно, так, але час показав, що то було рішення по Алмашию зроблено правильне. А і організація сильна була. Організація була доведена до реєстрації, друга не була доведена обласна до реєстрації, так. По-третє, там много говорили, а не так все робилося, але ця людина, Алмаший, був дійсно поважний чоловік, він був скрупульозний, він то робив, він не вадився, він був дуже інтелігентний, воспитаний чоловік. Так? Правда. У наші многі гойкають, а таке, а все, він видів, свади не є, він ліпше лишив, а не буде свою безкультурність показувати. Так що і помаленьки він почав то робити, ну, з допомогою, звісно, і других активістів, але почав робити далі і по язикові, далі по освіті, особливо по образованню. Так, Грузинські школи. Грузинські школи там і так далі. Це вже друге діло, з ким, як і що. І з якими організаціями. Так, у нас постійно йшли провокатори, котрі все робили паралельні організації. Чимось якась організація зробилася, що почала добре робити, образувалися паралельні ті організації, то розмити або розбити і так далі. No, але оказалося, що да, дійсно він такий роботоспособний був і по язиковій, і по образуванню, і по школам, як науковець і так далі, і так далі. Так що фактично, да, його лічність була такою. А потім воно вже оказалося, що як він, звісно, перейшов все повністю, вже через рік-два, він вже в основному говорив по-русинськи там, так. Писав, саме головне, всі його книжки по-русинськи написані. Кажу. І ми з ним потім дуже плодотворно общалися і трудилися, і сообща далі, бо, кажу, були різні тенденції, різні течення. Кожен фактично його хотів перетягувати і так далі, робити проти, щось таке. Ну, але да, велика заслуга його в тому, що це общество далі почало більше розвиватися. І займалося дійсно культуру, науку. Так, займалося культурологічною роботою, наукову грузинську роботу, образовательну роботу. Тобто вона почала виконувати ті функції, котрі і мало робити, що прописано в статуту. Значить, благодаря тому ми почерпнули много ще дополнительних наших знань про наш народ, про нашу культуру, про наше образування і так далі, і так далі. Слухайте голоси русину Подкарпаття. Якраз читав його виступ на установчих зборах. Ми будемо мати і свої хори, і ансамблі, ми будемо мати своїх скаутів, ми будемо мати свої школи. Много із того дійсно вдалося або запустити, потім воно, правда, сперлося, тому що, ми знаємо, що без фінансування дуже тяжко виживати. Многося і зробило, і було доведено до логічного до кінця. Многоє фунгує і на низ. І то, що Алмаший дійсно планував, тепер можеш констатувати, що воно є. І це заслуга, делем його, бо сам чоловік, коли йому щось приписувати, це неправильно, бо робили і возлим, і робили другі організації. От якраз до цього хочу перейти. 2004 рік була вчинена Народна Рада у п'ятому році Русидову Закарпаття. Чому така ідея прийшла об'єднати організації? Существувало і существує досить много русинських організацій.
Значить, було общество подкарпатських русинов, робилося общество карпатських русинов із-за різних тих распрій, провокацій і так далі, неучасть у світовому конгресі, недопуск і так далі, частину активістів русинських. Це ми знаємо, це в історії ще потім опишеться. Ну, але то, що були вже проби не один раз, щоб ми зробили таку сильну якусь асоціацію. Аби ми се об'єднали, аби ми могли спокійно, значить, далі йти, прогресувати у тому відношенні. Така прийшла ідея була, пам'ятаю, ми були у обласній адміністрації, там ми думали, зустрілися, там був Чорі, там був Біланін, там був я. І думаємо, яку б цю організацію зробити. Ну, я кажу, знаєте що, були у нас народні русинські ради до війни, пам'ятаєте, да? Коли і перед тим, як образувалася Чехословацька Русь, народні ради русинські були. Хуська, Ужгородська, Свалявська, да, Старолюбовня, там теж. І то є у нас історично, так, ми можемо то назвати Народна Рада, так, ну, уже Русинов Закарпаття, так, і ми троє раз тут обсудили, і на то ми вийшли, що перевернемо тих, котрі є у наших організаціях, є у області організації, предложимо їм ось такий варіант, зробимо, значить, статут, бо був, щоб тут в організації кожна має право бути незалежною від Народної Ради, але коли ми вже сходимося і договоримося, так, з общою позицією, то з общою позицією виступаємо, але ніхто туди не може від імені Народної Ради виступати якась одна організація, так? Ми так вирішили демократично, були з'їзди тоді, ну, тепер вже по новим законам то не з'їзди, то як конференції, так? Але туди були з'їзди раз у 2 роки. Значить, обиралася президія, там представительство. Туди дуже много організацій, значить, сільських, русинських об'явилося в наших осередку. А хто був ініціатором якраз вчинення іменно сільської організації? Ну, там ми сообща говорили. Чому я говорю? Тому що, наприклад, у Павлові я создав моту Плоскому організації, невеличкі, то було по 3 чоловік, і мене просив Василь Васильович Саркадич. От я за той звідав, от якраз звідки воно йшла ідея. Тобто, ви договарювалися і я ще повім вам так, що ми мали можливість достати результати переписів населення. То вже було, то був 2001 рік перепис, так? А з'їзд був перший наш у 2005 році. Ми мали результати того перепису і бачили ми, припустимо, в яких селах Кося русинами записав. Що було інтересно? Повно осередку, котрі се зробили русинських, було із таких сіл, де по переписі не було ані одного русина написано, або 1-2 русини. Каже, а ми всі записували. Там, припустимо, зробився осередок 10 чоловік, 12 чоловік записало. Ну, і фактично у нас було більше як 2000 членів Народної Ради Русинів Закарпаття, котрі мали ми з різних районів, з різних сіл. І так ми зробили перший з'їзд, було у кінотеатрі «Перемога» туди, у Мукачеві. Туди ще були, значить, адміністрація була, якраз був туди, значить, такий підйом, Ющенко прийшов до власті, демократизація йшла після Кучми, так? На тому фоні, звісно, Балога, котрий виходить із нашого краю, теж, значить, фактично, ну, розумів наші проблеми і так далі. І многі, значить, руководителі району, навіть многі були на цьому з'їзді представлені із району, із адміністрації. Представники адміністрації. Представники адміністрації, тобто власті вже після якогось часу пішла опять на стрічу русинам, тобто почали піддержувати. Ну, в принципі, наша місцева і регіональна влада усе нас ліпше розуміла, тому що вони розуміли, що ми не екстремісти, що ми не сепаратисти, що ми абсолютно нормальні люди, що були воззвання усе до Києва, щоб все-таки визнати нас, так як у других державах. І туди було таке
торжественний час, так, дуже много було, повний зал був, була вибрана президія, ну, навіть був Федір Шандор у нас у президії, там і другі поважні такі люди, і вчені, і літератори, і так далі. Ми туди намітили свої плани і так далі. Там, припустимо, одна організація не зайшла була, не буду казати фамілію, але, в принципі, всі найбільші організації то зайшло. Значить, там в нашому Народній Раді було і фактично є общество Подкарпатських русинів обласної, общество Карпатських русинів обласної, общество жінок-русинок, Союз русинських писателів, значить, общество молодих русинів і общество Духновича Ужгородської. Угу. Ну. Тоже Філіп був головою на той час. Філіп був. І туди всі основні організації до нас вийшли, потім пізніше і другі присоединялися, так, але в принципі можна сказати, що більше як 90% організацій русинських вийшло в Народну Раду. Ми проводили з'їзди, проводили ми кожен рік фестивалі русинської культури. Один раз по фестивалю дійсно вашу таку візитку був фестиваль Червона Ружа. Коли ви його почали проводити? Ми його вже почали проводити до з'їзду. До з'їзду вже пару років перед тим. Хто був ініціатором? То було і общество Подкарпатських русинів Лицовича, так? І общество Карпатських русинів наше було общество. То ще туди возглавляв Туряниця, да, я був замістителем. І туди ми вже до з'їзду пару зробили фестивалі. Один раз було фестиваль, він це називав «Гори дорожі від злата», бо туди пару такої було десь якоїсь, може бути, тренія між обществом карпатських, подкарпатських русинів і так далі. Значить, один фестиваль був такий, але далі все були фестивалі русинської культури «Червона Ружа». Но ми ті фестивалі проводили кожен рік практично. Коїм це числом пройшло? Ну, вже було 21 фестиваль, так, мав бути 22-й, але, ну, далі війна і все. Перед тим ковід, теж там... Між ковідами один раз то пройшло у літі, да, у літі пройшло один раз. Це був дійсно такий фестиваль, який вже набув такої стабільності, то вже було ясно, що воно прийде, люди його чекали. То було, з кожним роком було інтересніше, бо появлялося все більше ісполнителів, більше фольклорних ансамблів всяких. Якщо перші роки ми, значить, мали дуже ограничене кількість, так, і треба було ходити там, організовувати, бо прийшли до нас і мішали нам деколи іменно в той же день, в той же час їх назначали там десь на другий, то були такі, значить, проби. Все одно на той фестиваль наш все приходив. А потім вже пізніше, звісно, у нас був тяжкий вибір, бо вже тільки було виконавців, а треба було тут якийсь відбір проводити і так далі. Але в основному так мені се видить, що ми чекали вже ансамбль, цей фестиваль, так, і ладилися до того, і тут і звідали, коли то буде, коли то буде. І вони проходили неплохо ці фестивалі. А це вже фактично було, ну, мало того, що воно було заплановано, що воно було постійно, це було для многих, для душі. І як ті, що в залі сиділи, і як ті, що вступали. Тому дійсно щось вчинявся якийсь такий моноліт, який зближав людей, які боліли цю культуру, в якій не вжили. Це дійсно дуже файно. Я можу повісти, що тут там благоприятствували і городська власть, Мукачево, і обласна влада йшла на встрічу, і навіть було то заплановано у графіку проведення культурних мероприємств області, в обласній раді і так далі. Тобто, можу повісти, що з боку обласного відділу культури, ну, не була якась така велика допомога, але була допомога. З боку відділу національності, з боку якраз Дома національності. Тобто ми показували, що ми обогащаємо і общу українську культуру.
Слухайте голоси Русину Подкарпаття. Євген Євгенович, чим живе тепер ваша організація і ви як голова? Ясно, що тяжка ситуація, ви знаєте, війна. Значить, діяльність з політичних партій все приостановлена. І ми то розуміємо. І з громадськими організаціями теж ніякі політичні акції і так далі, то не мається права робити. По-друге, я казав і нашим і активістам, і людям, казав їм так, знаєте, тот враг хоче використовувати будь-який повод, щоб розбурхувати проблеми в державі. Ми тепер за ці проблеми наші не маємо говорити. Ми можемо продовжувати нашу культурологічну роботу, так, продовжувати наші традиції і так далі. І ми тепер сумісно із вашою організацією, і з другими русинськими організаціями можемо проводити презентації, можемо проводити. Ми представлені в Федеральській Раді європейських національностей. Ми є там повноправні члени вже з 1997 року, вже фактично 27 років. Ми там приймаємо участь у роботі, там тепер представлено більше як 180 національностей і національних груп Європи. У тій організації, велика організація, вся Федеральська Рада Європейських національностей, вона є консультативним органом при Раді Європи і при Організації Об'єднаних Націй. Тобто ми маємо там можливість у різних державах позирати, як відносяться до національних меншин, які є проблеми, бо проблема є не в Україні, проблема є всюди. Так, і навіть у самих розвитих державах усе є проблеми. Але ми маємо можливість позирати, як проводиться, яке відношення до національних меншин у різних державах. У більшинстві ми були вже. Ми участвуємо і у двох секціях. Є секція слов'янських національних меншин Європи. І є секція тих народів національностей, котрі не мають своєї держави, припустимо, так? Національних держав, там груп національних, так? Ну і в общому фуєні, в общому, значить, при засіданнях, коли всі представлені національні меншини Європи. Як ви видите, Євгенович, будучність нашого народу? Скажімо, чому я ще раз говорю, читав в 94-му році, тобто 30 років тому, як видів покійний Алмаш, що буде з русинами в будучному, от як ви тепер видите? Мається закінчити війна. Війна мається закінчити для України добре. І ми маємо можливість, не позираючи на те, що ми хочемо, ясно, що бувши, хочемо визнання офіційного, ми все-таки маємо можливість легально в Україні бути, створювати організації, відмічати наших будителів, значить, розвивати нашу культуру і так далі. Но хотілося б, звісно, аби це було більше і краще, і аби держава ставала на ноги і могла виділяти для культурного розвитку національних меншин якісь фінанси і так далі. Ну, це вопрос будущого і, надіюся, світлого будущого. Дякуємо, Євген Євгенович. Будемо чекати кінця війни і шарової червоної ружі. Дякую я. Голоси Русину Подкарпаття.